За даними патрульної поліції, більше 15% одеських водіїв неправомірно користуються парковками для інвалідів. У Міжнародний день людей з інвалідністю патрульні вирішили нагадати водіям про правила паркування. Нахаби, незважаючи на спеціальні позначки, ігнорують їх та залишають своє авто на місцях для особливих водіїв. Через це часто виникають конфлікти. Хотелось бы особенно в этот день напомнить нашим горожанам, что будьте внимательны, будьте толерантны к людям, которые передвигаются на автотранспорте. Автотранспорт для них является средством протезирования. Ну и вообще это удобство и соблюдение закона. За цей рік на таких порушників поліцейські склали близько 100 постанов. Патрулі нагадують, що кількість місць для водіїв з інвалідністю повинна складати не менше 10 на одній парковці. Для безпечності їхні габарити мають бути на декілька метрів більше, ніж звичайні. Сьогодні по всьому місту акцентована увага патрульних на контроль за місцями, за парковками, а також співробітники відділу безпеки дорожнього руху. Перевіряють власників, наприклад, торгових центрів, у яких є парковочні місця і які повинні обладнати ці місця для того, щоб було зручно людині з інвалідністю приїхати та припаркувати свою автівку. Зупинятися або стояти на місцях для водіїв з інвалідністю або тих, хто перевозить таких пасажирів без відповідного маркування, заборонено. У разі такого порушення власники машин, які зайняли чуже місце, можуть поповнити державний бюджет на суму від 1020 до 1700 гривень.